селі Костичі Баштанського району вже багато років не функціонує централізоване водопостачання. Від цього потерпають і місцевий садочок та школа. 15 голландських жінок об'єднались заради допомоги українському селу. Вони власноруч випікали хліб на продаж, а зібрані кошти передали нам, щоб ми від їх імені облаштували свердловини там, де вони потрібні. Система централізованого водогону була зруйнована ще у 90-х роках. Всі люди, хто має можливість, він собі зробив скважину. Наша школа не мала цього можливості, тому що дітей дуже мало, батьки не змогли профінансувати її. Куди ми не зверталися в сільську раду, нам говорили, що потрібно для цього великі кошти. Ціна питання – 70 тисяч гривень. Ялнез Україна діл, дюнянен гер єрінде. Не тільки в Україні, але й в усьому світі потрібна вода. І багато інших необхідних речей. Я кажу їм, не знаючи громадянства, ми йдемо до вас, і ми відкриваємо водні свердловини. Найбільше потребують такої допомоги в Африці. І ми разом з іншими організаціями робимо добрі справи. По допомогу до представників голландської благодійної організації звернувся місцевий мешканець Махсуд Ахмедов. Я побачив скважину в Виноградовській школі, тобто в сусідньому селі. Я вийшов на чоловіка, який вот це все організував і який іменно займався вот цією благотворительною діяльністю. Це Анваров Ібрагім Османович, житель села Виноградовка. Він же є председателем турецької общини по Ніколаївській області. Іноземці відгукнулися на проблеми селян Миколаївщини. Це не перший, а четвертий колодязь, який ми зробили. Завтра буде в добрій криниці. І той не буде останнім. Благодійники розпочали справу, а завершували будівництво вже за кошти місцевої громади. Ви підтовкнули усіх і районну раду, дали толчок, і щоб ті думали, що треба безпокоїтися про школи, про свій народ. Це здоров'я наших дітей. Допустим, зараз вони бігають на вулицю, на двір, а що там будуть вже, короче, бігати в ті обустроєні, дійсно, короче, туалети, які є в школі. Із 93 учнів цієї школи 72 – юні представники турецької громади. Україна надала притулок туркам-месхетинцям після погромів у Ферганській долині у 1989 році. Наша школа, ми можемо сказати, багатонаціональна. В ній навчаються українці, корейці, болгари, турки. Люди різних національностей та віросповідання об'єдналися для здійснення доброї справи. Тепер навчальні заклади села Костичі водою забезпечені. Дніадак енгізаші ілігі, інсаннара ілігі. Найголовніше в житті – це робити добре.